Він вже вдруге знаходиться в нашій лікарні. З 19 серпня минулого року він знаходився у нас. Ми його лікували від поранення. От. А цей раз він поступив вдруге. У нього є перелам кістки стегнової та поранення ока. Лікарі лікарні Мечникова планують проведення лікування подальшого та будемо сподіватися, що буде все відновлено. Функція буде відновлена. Настоящим кроком. Дякую вам. Я б сказав, свобода просто. Коли захотів, поїхав покурити, захотів, поїхав туди, захотів. Ну, що захотів, можна сказати, хто зробив, а там чуть-чуть не так. Не чуть-чуть, а нормально не так. Якщо не ми, то хто ж? Правильно? То, що, так сказати, мені не повезло, це ж не значить, що всім не повезло.